Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про стан енергетичної системи України. В нашій студії засновниця громадської організації «Сейв Дніпро» Ірина Черниш. Вітаю вас. Добрий день. Ірина Черниш – голова ГО «Сейв Дніпро» та співзасновниця єдиного в Україні екологічного чат-бота «Сейв Ікобот». Закінчила Дніпропетровський національний університет за спеціальностями соціолог та фінанси. Отримала сертифікат підвищення кваліфікації Національного авіаційного університету за дисципліною «Екологічне право». Авторка проєктів «Екоадженда». Отримала нагороди за екологічну трансформацію «Еко-Оскар-2018» від журналу «Екологія підприємства» та «Берегиня довкілля-2020». Переможниця Open Data Leader Award за найвищі особисті заслуги у розвитку відкритих даних на Open Data Forum 2019. Має сина. Улюблена страва – баклажани гриль. Хобі – декорування стабілізованим мохом. Ірино, тож держава зараз зупиняє атомну енергетику і завантажує вугільну. Ви називаєте це аферою, великою аферою в Україні. І чому саме ви знаєте і маєте таке зрозуміле пояснення? Розкажіть. Насправді це так. Зрозумілого пояснення ми зможемо побачити, да, його ми зможемо побачити тільки тоді, коли ми зможемо проаналізувати з плином часу всі абсолютно фактори і подивитися, як це вплинуло на енергетичну об'єднану систему. Зараз ми можемо просто аналізувати те, що відбувається. Да. Ми вперше в Україні, не побоюсь цього слова, проаналізували стан роботи за декілька років. Ми маємо дані і по годині, і ретроспективні за декілька років абсолютно всіх галузей енергетики. Тобто в нас є і вугільна, дані по вугільній енергетиці, і по атомній енергетиці, по зеленій енергетиці, гідро. Ну, тобто таким чином ми створили інструмент, який дає можливість проаналізувати просто 24/7, що відбувається з енергетичною системою. Зокрема, коли ми це розробили, поки це внутрішній інструмент, але ми найближчим часом його зробимо доступним абсолютно для всіх, ми побачили, що незважаючи на те, що в минулому році попередній уряд і попередній склад міністерства розробив зелений енергетичний перехід, тобто ми закладаємо в цей документ відмову поступову від вугільної енергетики, взагалі від викопного палива, так як робить увесь світ, ми взяли курс на декарбонізацію, а зараз ми бачимо, що вже останні 3 місяці відбувається стрімке падіння атомної виробки, атомної енергії і зростання вугільної генерації. Зокрема, тобто це такий відкат зворотній. Зокрема, я попрошу показати слайд, на якому ми можемо просто зараз побачити, що відбувається. Ось якщо ми подивимось на верхню помаранчеву лінію, то це, зокрема, падіння атомної енергетики. Тобто тут і зупинка деяких блоків, і зниження навантаження на деякі блоки атомних електричних станцій. Чорна нижче – це, власне, вугільна генерація. Оскільки вона є достатньо балансуючою в системі, тобто вона вирівнює піки і падіння навантаження, то вона така крива достатньо. І якщо ми подивимось на цей слайд, то ми побачимо, що її зростання відбулося особливо суттєво на минулому тижні. Тобто ось за весь цей період було зростання плавання, а ось якщо наступний слайд ми подивимось, чи можна включити, це, власне, графік за минулий тиждень, і тут ми бачимо те, що відбувається дуже рідко взагалі в системі, це коли потужності вугільних станцій, тобто оця
чорна лінія, навіть виробляють більше електричної енергії, ніж атомні станції. Атомна – це помаранчева ми бачимо таке стрімке падіння. Падіння, графіку, і ось ми бачимо на графіках перевищення, навіть деякі, тобто декілька діб було, коли це було перевищення. Це не типова ситуація, тобто ми не можемо казати, що так, є, по-перше, знаєте, такі сезонні зниження навантаження на атомну і трішки може збільшуватися вугільна. Але те, що відбувалося на минулому тижні, це навіть фахівці в енергетиці говорять, що це не типово, так не відбувається загалом. І це сьогодні несе декілька загроз. Зокрема, це екологічна загроза, в першу чергу, тому що вугільна генерація – це найбільш брудніша генерація взагалі. Це взагалі найбільший забруднювач нашого довкілля, не тільки в Україні, а загалом по світу. Тобто, коли ми спалюємо вугілля для отримання електричної чи теплової енергії, ми миттєво дуже сильно забруднюємо повітря. Після цього ми маємо ще й відходи, які ми зберігаємо, і багато-багато десятиліть вони впливають на довкілля, і на ґрунти, і на води, і також на повітря, тому що дрібнодисперсний пил, який від зберігання золи та шлаку розноситься, це теж забруднює повітря. Таким чином ми маємо і миттєвий вплив дуже серйозний, більше того, наші потужності ТЕС, теплових електричних станцій, вони дуже зношені. Зокрема, майже всі енергетичні блоки будувалися ще в середині минулого століття. Більше того, ми не маємо обладнання сірко- та азотоочисного, як є, наприклад, в європейських країнах ще з 80-х років минулого століття. У нас тільки один енергетичний блок на Трипільській ТЕС в минулому році перший було взагалі в країні обладнаний сіркоочисткою. Так більше ніде нема ні сіркоочисток, ні азотоочисток. І тому, коли працюють особливо в піки навантаження, тобто підіймається енергоблок, потім садиться на нуль, а потім знову підіймається, в цей момент відбуваються залпові викиди, і близько 80% – це сполуки сірки, це дуже небезпечна речовина для здоров'я людей, а більше того, це дрібнодисперсний пил, про який я багато розповідаю, це один з найбільш небезпечних забруднювачів повітря, тому що вони, частинки ці тверді, вони проникають достатньо глибоко в наш організм, розносяться по всіх системах, завдають і миттєвого, і тривалого впливу на наше здоров'я. Виходить, це дуже-дуже небезпечно. І чому так відбувається, якщо атомна енергетика належить державі, так, 80% десь, це ви пишете так у своїй інформації, а вугільна не державі, а приватному бізнесу. Да, атомна енергетика належить повністю державі, це взагалі стратегічні об'єкти, які не продаються, але теплова, саме так, ви трішки не побачили, певно, близько 80% належить корпорації ДТЕК. І саме на цю корпорацію і на станції цих корпорацій ми бачимо найбільше навантаження. Тобто є ще два гравці, це Центренерго та Донбасенерго, але навантаження на їх станції таке суттєве ми не бачили. Загалом це більше навантажуються станції ДТЕКу. І це наштовхує на відповідь, чому так відбувається. Чи підігравання це, держслужбовців на руку окремому бізнесу, да, окремому навіть монопольному бізнесу, тому що хоча досі не визнано монопольне становище цієї корпорації, але ми розуміємо, що і видобуток вугілля, і вироблення електричної енергії, тобто її генерування, воно знаходиться в одних тих самих руках. Тому і експерти, і фахівці, і представники громадського суспільства, які опікуються і екологічними, і енергетичними питаннями, говорять про те, що дуже сильно це нагадує саме капітуляцію держави перед приватними окремими бізнес-інтересами. Я знаю, що ви дієте і намагаєтесь змінити цю ситуацію, направляєте різні звернення до відповідальних державних структур, до відповідних державних структур. Куди саме відправили, яка реакція?
Звичайно, коли ми в першу чергу побачили, ми робили велику аналітику за 60 днів, ну, велику, вона більш тривала, чим зараз ми бачимо. І ми побачили, що до прийняття прогнозного балансу, де визначено вже державою зниження навантаження на атомну, вже відбувалось зниження. Тобто це навіть ще не було визначено державними органами, а вже такий відкат пішов. І ми зробили звернення до Офісу президента, до Кабінету міністрів України, до представництва ЄС в Україні, тому що окрім екологічної проблеми, ми маємо євроінтеграційну проблему, тому що в Україні є зобов'язання, які викладені в угоді про асоціацію. Ми повинні імплементувати відповідні директиви. Ми беремо курс на зміни в системах управління. А зараз відбувається абсолютно повний розворот таких дій, да, представників держави. То ми можемо говорити про те, що ми будемо втрачати зв'язки з представниками європейських структур, і це дуже великий ризик. А власне, третій ризик, про який я говорила, це і епідеміологічний, тому що ми знаємо, що досі Україна має стабільне захворюваність на ковід, да? Тобто в нас ще ми знаходимося на плато. А як ми робили дослідження, базуючись на розробках італійських вчених, ми побачили, що регіони, де рівень запиленості, ось саме цим дрібнодисперсним пилом, в них найбільше, ну, зокрема в Італії, да, в них найбільше кількість тих, хто захворів, і найважче протікання цієї хвороби. Чому це відбувається? Тому що, як говорять представники науки, тверді частинки, вони фактично є транспортом для перенесення вірусів та бактерій. Так, ну, якщо ми робимо дезінфекцію великих поверхонь, там, під'їздів, зупинок і таке інше, але ми не можемо дезінфікувати наше повітря, тому що в ньому просто мільярди і мільярди цих частинок, які фактично є цією базою для перенесення. Тому, коли в нас є світова пандемія, коли ми ще знаходимось обличчя до обличчя до такого небезпечного вірусу, ми не можемо навантажувати імунітет людей тим, що забрудненням повітря. Ми не можемо створювати ще додаткові ризики його поширення та більш важкого перенесення. Тому що екологія, зокрема, якість довкілля, це ж не тільки про наше, про захист природи, да? Це про все, про охорону здоров'я, про економіку, да? Тому що це буде впливати на все абсолютно. Тому, звичайно, ми говоримо одразу про ці три фактори, які є дуже небезпечними. Чи була взагалі реакція якась на ваші звернення? Звичайно. До нас зверталися різні структури. Ми знаємо, що зараз відбувається розслідування СБУ і ДБР з цього питання. І, зокрема, використовуються різні матеріали, різні дані збираються в цей матеріал розслідування. Тому я думаю, що взагалі ось ця проблема, вона отримує свою оцінку і з боку правоохоронних органів. Як взагалі зробити енергетику безпечнішою та чистішою для українців? У вас, мабуть, є такий певний план від організації Save Дніпро? Дивіться, ситуація з енергетичним, взагалі з екологічним станом в Україні, вона не може викластись в одну сторінку. Це величезна робота, тому що, наприклад, якщо казати про угоду про асоціацію, найбільший об'єм і кількість директив, які ми маємо імплементувати, це саме з екологічної тематики. Що стосується енергетики, те саме. Є відповідні угоди. В нас є договор про енергетичне співтовариство. І там викладено те, що ми маємо зробити. Щодо екологізації енергетики, звичайно, ми маємо в першу чергу розуміти, що час вугілля минув. Що Україна не має робити свій акцент своєї роботи і ставити ставку на вугільну промисловість. Це абсолютно не сучасно, це абсолютно небезпечно. Тому, звичайно, ми маємо розробляти в уряді плани відмови
від вугільної, від викопного палива взагалі, не тільки в сфері енергетики, а в принципі. Ми маємо розробляти, оскільки ми розуміємо, що велика кількість людей працює в цій сфері, ми маємо розробляти плани адаптації таких регіонів для того, аби ми не мали проблеми з відсутністю роботи у великої кількості українців. Тобто ми маємо перепрофільовувати цих людей, як це робилось в європейських країнах і в Америці і таке інше. І, звичайно, ми маємо робити акцент на відновлювальних джерелах енергії та зберігання такої енергії. Тому що чому сьогодні існує зелено-вугільний парадокс? Коли зелені починають працювати, виробляти... Ну, яка проблема зеленої енергетики, да, на сьогодні? Що в нас дуже погані прогнози щодо того, яке, наскільки потужно буде виробляти ті або інші потужності кількість енергії, да, тому що ми погано прогнозуємо сонце, вітер, ну вітер ще більш-менш, а сонце погано. І ось ці піки, які відбуваються в зв'язку з виробленням енергії відновлювальними джерелами, ми маємо компенсувати іншими балансуючими потужностями, які можуть легко підняти свої навантаження і легко опустити. Атомна так не вміє, вона суто технічно так не може. А гідроенергетика, чим менше в нас води, тим менше ми можемо балансувати також в системі. І залишається оця вугільна. І виходить оцей зелено-вугільний парадокс, коли з однієї сторони ми хочемо отримати більш чисту енергію, а за рахунок цього ми маємо збільшувати навантаження і присутність вугільна. Тому ми маємо створювати такі системи, які будуть накопичувати енергію і в той період, коли зелена не буде справлятися, Коли підвищується навантаження на систему, а це загалом відбувається ввечері або рано зранку. То ось, а ввечері сонячна енергія не може надавати, да, великі потужності. То цей момент ми маємо забезпечувати, компенсувати відсутність таких потужностей. І ось саме на це має і наголошувати країна, да, і розробляти свої стратегії і плани, саме базуючись на таких принципах. Я знаю, що ви багато говорите щодо оснащення блоків Придніпровської ТЕС, нашої Дніпропетровської, електрофільтрами. Яка ситуація зараз? Так, наголошуємо ми не просто так. Зокрема, наша ініціатива, спочатку це була ініціатива, з'явилася саме з проблеми неекологічної діяльності і роботи Придніпровської ТЕС. Якщо трішки заглибитися в історію, це найбільша немодернізована станція загалом в Європі, ще яка знаходиться в місті Мільйоннику і завдає шкоди великій кількості людей. Після три роки тому, після великої кампанії в процедурі оцінки впливу на довкілля, ми домоглися з громадою міста відповідних зобов'язань щодо екологізації підприємства. В першу чергу це обладнання електричними фільтрами тих енергоблоків, які ними не були оснащені. Перший енергоблок, перший з двох, які передбачені, це номер 10 енергоблок, він був оснащений електричним фільтром. Ми дуже раділи цьому, тому що багато років компанія обіцяла, але не виконувала цього. Завдяки оцінці закону про оцінку впливу на довкілля це стало можливим, тому що участь громадськості там більш широка була. Далі залишилися 7 та 8 енергоблоки, на яких вже в цьому році мали би будувати електричний фільтр, який працював би один для цих блоків. І ці блоки мали би працювати тільки або 7, або 8. Разом вони б не могли працювати. Я знаю, що проєкт такого електричного блоку був розроблений. В 2019 році ми запитували документи після проєктного моніторингу. Але зараз вони не будуються, цей електричний фільтр. І перший раз за весь рік майже ми побачили декілька тижнів тому, що ці блоки одночасно, ось саме коли почалось зниження роботи АЕС, почали підійматися навіть ті блоки, які вже не працювали, да, і чекали на своє або виведення з експлуатації, або модернізацію.
Ті булки, вони... які не оснащені цими абсолютно фільтрами, вірно. Так? І тут розпал, пандемія, ми всі сидимо вдома, ми всі не працюємо, тому що ми виконуємо розпорядження уряду. Ми бачимо, що посеред міста величезного почали працювати знову ці 7 та 8 електричні блоки, які не оснащені сучасними електрофільтрами. Для нас це була взагалі недопустима історія. Це було просто багато емоцій, да, та, і жодного факту, який би виправдовував це, ми не знайшли. Тоді ми звернулися, звичайно, ми комунікували проблему в соціальних мережах, звернулися до профільного комітету Верховної Ради. В той самий день це питання було розглянуто. І запропоновано звернутися до профільного міністерства з вимогою не використовувати такі електричні блоки, на яких не встановлені сучасні фільтри, для роботи в містах. На наступному засіданні була присутня виконуюча обов'язки міністра пані Бусловець, яка сказала, що бере ситуацію під власний контроль і буде вести спілкування щодо неможливості їх використання. Дійсно, блоки були зупинені і декілька тижнів не працювали. Але на минулому тижні, коли оце я показувала на другому слайді, оцей величезний піки, да, знову запрацювали ці блоки. Ми були знову шоковані, ми не розуміли, як так може бути, коли вже всі питання, на всіх рівнях було це питання піднято. І декілька, майже 2 доби вони пропрацювали, знову усі стейкхолдери цього питання були увімкнені в вирішення його. Воно розглядалося на найвищому рівні. Я знаю, що і в кабінеті прем'єр-міністра України, і всі залучені і депутати народні, і новий голова екологічної інспекції був залучений до цього питання. І блоки просто вночі, коли відбувався ефір на одному з великих українських національних каналів, це питання також було проговорено в ефірі, і блоки просто вночі зупинили обидва. Але ми чекаємо на екологічну перевірку, і ми писали, оскільки ми писали скаргу до екологічної інспекції, ми попросили залучити нас на таку перевірку. Відповідь вже є чи немає? Відповідь була. Більше того, в наказі нас мали залучити залученням громадськості. Але вчора ми дізнаємось, що екологічна інспекція вийшла на перевірку, не зробила правильних документів, наша регіональна, не залучила нас. І ми бачимо на сторінці Придніпровської ТЕС про те, що їх просто не допустили. На наш погляд, це абсолютна дискредитація органу контролюючого, тобто місцевими керівниками. Коли, не дивлячись на такий великий суспільний резонанс, коли цим питанням взагалі опікуються всі і виконавчі органи національні, да, центральні, і народні депутати, тишком-нишком вони самостійно виходять, не готуючись належним чином, і дають можливість підприємству фактично злити цю перевірку. Тому це окреме питання, яке ми ще будемо зараз розбиратися, і чекаємо на надання на внутрішню перевірку екологічною інспекцією своїх працівників, зокрема в регіональному управлінні, для того, аби надати оскаржити, да, і зрозуміти, хто саме допустив такий розв'язок цієї ситуації. Чи є у вас якась комунікація з керівниками Придніпровської ТЕС? Взагалі йдуть вони на контакт? Я знаю, що в міністерстві профільний заступник міністра постійно комунікує з керівниками корпорації ДТЕК з цього питання. Ми, звичайно, знайомі з директором станції, ми бачимось на круглих столах, наприклад, на тому, який ми обговорювали з вами минулого разу. Але, ви розумієте, директор станції в цьому питанні не приймає рішення. Тобто не директор сидить і йому заманули, заман, там,
захотілося вмикнути ці енергоблоки, і він це робить. Тому наскільки є необхідність, ми, звичайно, спілкуємось, але звертатися, ну, ми можемо просто почути там пояснення, да? Так була дана команда диспетчера. Все. У нас вже небагато часу залишилося, але дуже хочеться з вами поговорити про таку важливу подію. Наскільки я знаю, що ви дуже багато часу приділили для того, щоб зробити це. Необхідність розділення Мінекоенерго. 27 травня Міненерго розділене на Міністерство енергетики і Міністерство захисту довкілля природних ресурсів. То це взагалі перемога, і я вас з цим вітаю. Що далі буде? Так, це дуже важливий факт. Насправді це історія колективного успіху, тому що вся екологічна спільнота, вона опікувалася цією проблемою. Спочатку поєднання цих двох міністерств для нас була велика, ми розуміли, що це буде великою проблемою, тому що в цих двох міністерствах є історичний внутрішній конфлікт. Тому що енергетика – це найбільший забруднювач. Міністерство екології та Мінприроди – це міністерство, яке опікується тим, аби було менше забруднення. І в них історично постійно був конфлікт. І ми розуміли, що коли об'єднають їх під одним дахом, то буде така проблема. Єдине, на що ми розраховували, що є національний план зменшення викидів великих спалювальних установок. І раніше ним опікувалось Міністерство енергетики, але фактично це було питання екологізації енергетики, і фактично мало б займатися цим Міністерство природи. Але нарешті і нічого не зрушувалось взагалі, тобто питання стояло на місці. І ми вважали, що нарешті, коли об'єднаються ці двопрофільних міністерства, це питання зрушиться. Але цього теж не відбувалося. Національний план так і залишається взагалі просто мертвим документом. Все інше, на жаль, навіть ті напрацювання, які за цей рік відбулися, наприклад, закон про управління промисловим забрудненням, наприклад, проєкт закону про екологічний контроль, зі зміною уряду, наприклад, закон про промислове управління промисловим забрудненням взагалі був відкликаний, тому що процедурно це неможливо виконати. І всі ці, наприклад, зелений енергетичний перехід, про який я зазначала, він також тепер мертвий. І нам просто конче необхідно було донести проблему того, що нам потрібно розділити ці два міністерства. Це, ну, це різні сфери. Да? І ми ще не доросли до того розвитку України, коли вони нарешті можуть бути поєднані, коли енергетика стане безпечною. Екологічною. Да, тому це рішення уряду для нас було, ну, ми багато чого робили, звернення, ми комунікували цю проблему з народними депутатами. Спочатку ми отримували із представниками виконавчого органу влади. І ми спочатку отримували суттєвий навіть спротив, і нам пояснювали, що це все не так. Але потім, коли всі побачили, що це дійсно конфлікт внутрішній, було вже таке колективне розуміння того, що це необхідно робити. І, зокрема, на засіданні уряду, на передостанньому рішення було прийнято, але тепер буде час, коли будуть створювати нове міністерство, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Тому скільки що... часу на це треба? Ну, по-перше, тому що Міністерство енергетики просто Мінекоенерго просто перейменують в Міненерго і його залишать, воно буде працювати, тому що, як зазначив в нас прем'єр-міністр, що питання енергетики, воно дуже важливе. Ну, тобто, ось навіть в цьому привілеї йдуть абсолютно до енергетики, а не до екології. А міністерство профільне, екологічне будуть створювати з нуля, тому це створення юридичної особи, розроблення положень, розроблення процедури всього-всього іншого. Мінімум, як експерти говорять, це півроку. Тому вже рік ми втратили і ще півроку, на жаль, втрачаємо. І в країні, яка страждає і є лідером серед європейських країн по рівню забрудненості і хвороб від такого забруднення, це є, звичайно, абсолютно неприпустимим. І ми розуміємо, що сьогодні цей уряд капітулює перед екологічною проблематикою на користь економічних інтересів і навіть не завжди держави.
На жаль, це так, але дякую вам дуже за вашу розмову і за ваші важливі пояснення саме сьогодні. Так, будь ласка. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, а також на YouTube-каналі і на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!